На Коломийщині продовжують розгортати пункти незламності. Їх облаштовують при навчальних закладах, пожежних та поліцейських відділках, місцевих адміністраціях. На Прикарпатті діє вже понад 130 таких місць, де на Коломийщині, окрім мобільного центрального пункту, функціонують такі місця, розповімо у наступному матеріалі. Тепло, доступ до інтернету, генератори, пальне, запас води – усе це є в одному з пунктів незламності, який розпочав роботу у Коломийському ліцеї номер 1 імені Василя Стефаника. А ще тут є місця для сидіння та навіть кімната зі спальними місцями. Такі приміщення насамперед облаштовують на випадок, коли електроенергії в оселях коломиян не буде цілими днями. Я сподіваюся, що нам не прийдеться ним користатися, але якщо все ж таки настане та ситуація, коли буде відсутнє енергопостачання, теплопостачання, то наші люди, особливо з багатоквартирних будинків, зможуть скористатися, прийти сюди. Хоча ми запрошуємо усіх, у кого є у цьому потреба. Щодень кількість відвідувачів осередків зростає. Загалом на Прикарпатті близько 6 тисяч людей скористались послугами пунктів незламності, каже заступник голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Богдан Футерко. Він завітав у Коломию, аби оглянути, як тут тривають роботи з облаштування пунктів незламності. У Коломиї, зокрема, і в цьому пункті незламності організовано все доволі добре, пункт забезпечений всім необхідним, тут є генератор, зв'язок, медичну допомогу можна отримати, достатньо багато місця для перебування людей, є окремо обладнана кімната, де люди можуть зупинитися надовше, є спальні місця. Тобто в цілому я хочу подякувати міській владі за те, що спільними зусиллями вони змогли організувати такий пункт. Із тих труднощів, які от я бачу зараз, перебуваючи тут, це на даний момент пункт фактично працює, але з іншого боку також навчаються діти в школі і потрібно організувати такий режим роботи і доступу до цього пункту, щоб у випадку тривоги, коли діти спустяться сюди і ті відвідувачі пунктів незламності, які тут будуть перебувати, щоб вони якось були ізольовані для того, щоб убезпечити дітей і не змішувати їх разом із відвідувачем пункту незламності. Але в цілому я задоволений, я думаю, що такі пункти в Коломиї, вони в певній мірі будуть користуватися попитом, але сподіваємося, що все-таки більше наших мешканців знайдуть собі можливість переселитися в сільські райони, де є альтернативне джерело енергії. Ну, але за зв'язком, напевно, за інформацією люди будуть приходити саме сюди. У Коломиї пункт незламності працює у наметі рятувальників неподалік ратуші. Облаштовують пункти і при місцевих відділеннях поліції та ДСНС. Стала пунктом і районна військова адміністрація. У навчальних закладах міста, окрім першого ліцею, пункти незламності працюють у другому, п'ятому та шостому ліцеях. Щодо району загалом, на Снятинщині пункти незламності працюють також у місцевих ліцеях «Інтелект» та ліцеї імені Василя Стефаника, мобільний пункт на вулиці Лотоцького. У Городенківській громаді пункт незламності розгорнули при місцевій спортшколі та в дитячому садочку «Зірочка». Є пункт незламності і в Гвіздецькій громаді на території місцевого ліцею. Вони готові приймати людей і надавати їм допомогу для того, щоб у той період часу, коли відсутні енергопостачання чи немає тепла, люди могли сюди прийти, обігрітися, підзарядити телефони, попрацювати, у кого є потреба з інтернетом. Тобто така можливість буде надана для наших громадян. Дізнатись адреси пунктів незламності на території всієї України можна на сайті незламність.gov.ua.